Перша в Європі Конституція з'явилась в Україні. Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорізького Пилипа Орлика. В 1918 році побачила світ Конституція Української Народної Республіки. Вже в 1996 році ми прийняли основний державний закон. Цей день став початком відліку нового часу для України. Конституцію приймали в напруженій праці натхненні прибічники незалежності. Люди, які фанатично і віддано вірили в завтрашній день нашої країни. З нею держава зробила важливий крок до свого міжнародного визнання і авторитету, до забезпечення прав людини і громадянина. Час ставить перед Україною складні завдання. Ми проходимо неймовірні випробування, які вимагають від нас мужності і мудрості. Тим незмінним залишається те, що задекларовано в головному законі України. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна правова держава. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. І весь народ в цілому, і кожний з нас окремо. Ми прагнемо миру для наших дітей, захищеності для наших батьків, добробуту для наших родин. Тому хочеться, щоб сьогодні ми поставилися до Дня Конституції не як до формального державного свята, а ще раз відчули себе єдиною нацією, одним народом, українцями, відповідальними за свій завтрашній день. Все це починається з поваги до власної країни, до її головного закону, до рідної мови, до своєї землі. Нам потрібно навчитись відстоювати свої права і знати свої обов'язки, навчати цьому молодь. Я щиро вітаю вас, миколаївці, українці, зі святом, з Днем Конституції. Слава Україні! Thank you.